школи. Ця подія і сумна, і весела. Весела, тому що наші дітки трошки підросли, зміцніли, стали трошки розумніші, багато чого навчилися. А сумна не весела, тому що ми сьогодні розлучаємося на таблеті, як це називається. Сьогодні це в останній раз, щоб помагали вам удачі і перевести перший клас. Багато доброго, нового життя готує ще для вас. Та перше сходинка йде до нього. Для цих вас буде перший клас. А нічого було? Наверно, на кінець дверів, бо точно шоша. Окей. Скільки? Скільки ми кричали там? Свято? Ми
що ви дуже хороші і виховані діти, і багато чого навчилися у дитячому садку. А щоб прийняти вас до школи, ми вирішили влаштувати вам вступні тести. Почнемо? Щоб усі поважали, щоб любили і пишали, не багато і не мало, треба знати 10 справ. Не давай! Квіточку роса умила, а тебе чи нічого не забув, чи потери все і не вид, не варить, школу ти мерщи, ні хочеш. В школі в класі не брудні, сміття не бачиш? На носив кишені жуйку, крету, яблука і бурку, цвяки, кнопки, сільники, а носи.
читайте, дід Михайло, і читайте. Там говорять, хай сама не допомогла. Школа тебе не допомогла. Подається. А який номер? Сім. Молодець. Ну, прочитай ще страницю, не треба. Все, все, все.
хорошо. Очень нравится. Yeah.
дня нашим дітям, а те, що вони вже розумні і вчені, ми вже побачили сьогодні на нашому святі. І,